Люди не повинні виїжджати з рідного міста для реалізації своїх ідей, впевнений учасник телепроекту «Нові лідери» Віталій Білобров. Аби активні містяни залишалися у його місті Херсоні, він з однодумцями і підприємцями створив креативний простір «Урбан Сад». А новий проект команди – Центр креативних індустрій. Це сучасна конференц-зала, коворкінг та офіси компанії у будівлі колишнього вентиляційного цеху механічного заводу. Не гірший, аніж у Європі. У Херсоні з'явився креативний простір. Урбансад – це майданчик для людей, які розвиваються, генерують нові ідеї та шукають однодумців для їхньої реалізації у рідному місті. За три місяці тут уже відбулося 70 фестивалів, квестів, конференцій і концертів. Прийдя сюди, можна провести время с пользой, найти с кем пообщаться. Тут всегда свободный интернет. У нас есть проекты, которые студенты создавали прямо здесь и которые вышли за пределы города. Урбансад отримав три міжнародні премії у галузі урбаністики і визнаний найкращою туристичною атракцією Херсона. А головне, його підтримали городяни. Усі, хто були десь у Європі, вони приїжджають до нас і кажуть, так це ж маленький Берлін. І це перемога для нас, для Херсону, що в Херсоні щось відбувається таке, ну, дуже в тренді Європи. Локомотив проекту Віталій Білобров. 34-річний бізнесмен, лідер команди соціально-відповідальних підприємців «Ми херсонці». Це вони перетворили занедбану територію біля цеху механічного заводу на родзинку міста. Дуже багато локацій, які не задіяні у виробництві, і вони захаращені. Ми в 10-х скинулися по 1000 доларів. І своїми руками, хто що вміє, хто варити, хто сверлити, хто щось там носити, хтось креативити. І разом зробили цей проект. Віталій мріє і далі об'єднувати ініціативних херсонців, розвивати ідею креативних інвестицій. На трьох поверхах будівлі вентиляційного цеху механічного заводу він планує облаштувати арт-платформу «Турбіна» із сучасною залою для виставок і конференцій, якої так не вистачає місту. У нас вже є дизайн-проект, є візуалізація того, що ми хочемо створити. На другому поверсі в нас вже буде тут коворкінг і офіси кращих представників креативних індустрій нашого міста. Бо ми впевнені, що саме за цим напрямком розвиток малого та середнього бізнесу і, як в результаті, розвиток Херсонщини. Проекту потрібно 1,5 мільйона євро. Він відкритий для нових учасників, інвесторів і будівельників. Віталій хоче, аби якомога більше людей дізналися про ідею, тож подався до національного телепроекту «Нові лідери». Набрав понад 1000 голосів і став одним із переможців першого етапу. Ще не пізно особисто долучитися до будівництва центру або підтримати проект Віталія Білоброва на сайті «Нові лідери.ком». Олена Горячева, Даниїл Сліж, «Факти», ICTV.